коротко перед історію. Звідки взагалі з'являється така кількість бездоглядних і безпритульних дітей, що виникла необхідність створювати цілу систему соціального виховання? Я свідомо так узагальнюючи називаю ці заклади, тому що вони були в 20-х роках дуже різноманітними. І навіть національні були спеціально, німецькі, єврейські. Були за напрямом хвороб, якими боліли діти, були для дітей, які були бездоглядними або злочинцями, були навіть для малолітніх повій. Тобто спектр був достатньо обширний. Тому за узагальнююча назва заклади державного піклування над дітьми або заклади соціального соцвиху, соціального виховання. Перша світова війна, національно-визвольні змагання 1917-20 років, вони породили сплеск дитячої безпритульності. Масово простежувалося сирітство. Дуже багато дітей опинилися на вулиці внаслідок соціально-економічного жебракування. Ну, у ряду дітей були батьки, але ці діти були бездоглядними, оскільки батьки втратили можливість до забезпечення своїх родин, і діти теж пішли на вулицю. Але найпотужнішим поштовхом до зростання дитячої безпритульності і бездоглядності став голод 1921-23 років. На карті зараз відмічено заштрихованим контуром, де області уражені голодом 21-23 років, і це південь України. Зокрема, Запорізький регіон, Херсонщина, Миколаївщина були особливо заторкнуті цією трагедією, і тут перебувало, голодувало близько 1,5-2 мільйонів населення. В цей же час радянська влада, яка достатньо нещодавно, в 1919 році, встановилася в Україні, офіційно оголосила епіцентром голоду, пам'ятаємо, Поволжя. І незважаючи на те, що південь України серйозно бідував і ніс достатньо потужні втрати, за різними демографічними підрахунками втрати від голоду сягають від 2 мільйонів до 3,5 мільйонів, голод 21-го року, наголошую. Тим не менше, зерно з України вивозилося. В той же час провадилася свідома політика, і в Україну, сюди, особливо на південь, завозилися діти, евакуйовані діти із Поволжя. При цьому жодних можливостей для того, щоб організувати їх повсякдення, абсолютно не існувало. Тому Україна, радянська Україна на той момент в цілому, і південь України, зокрема, опинилися вкрай складному становищі. Радянська риторика, вона передбачала достатньо такі барвисті голослівні гасла, які майорили палаци дітям, ну пам'ятаємо там далі, фабрики робітникам, земля селянам і так далі. Але жодне з цих гасел, пам'ятаємо також, що не було зреалізовано. І якраз 20-ті роки і свідчать. Була достатньо непогана ідея передати колишні садиби поміщиків або заможних громадян під дитячі притулки. В принципі, один із таких дитячих притулків, от якраз на фото виведений, це Переяславський притулок. Це старовинна гімназія, вона до сих пір, до речі, не втратила свого навчального, виховного такого напряму. І тоді було створено якраз дитячий заклад для дітей дошкільного віку. Так само у нас в місті Запоріжжя один з перших закладів, це був будинок одного з чиновників ще старого Олександрівська, на вулиці Фортечній нині розташований, будинок не зберігся. Тим не менше, всі ці будівлі потребували насамперед ремонту. Комсомольці Запоріжжя запропонували заремонтувати наступним чином. Заколотити вікна, де не було скла, дерев'яними дужками, забити двері і туди перевезти дітей. Власне, заклади 20-х років – це достатньо специфічне явище. Умови, в яких перебували діти, ну, не можна назвати навіть прийнятними, не те, що достойними. Катастрофічна нестача всього, катастрофічна нестача забезпечення і насамперед продовольства. Спроби держави розв'язати цю ситуацію були також дуже і дуже
специфічними. Насамперед, починається впроваджуватися, насильно вкорінюватися нова педагогічна концепція, яка передбачала вилучення дітей з родини одразу по їх народженню і передачу їх до дитячих будинків. Мовляв, держава має виховувати, а батьки мають працювати. На щастя, ця концепція не була зреалізована, оскільки елементарно не вистачило коштів. Тим не менше, ситуація розгорталася так, що в середині 20-х з'являється нова категорія дітей безпритульних – втікачі із дитячих притулків. Отже, з безпритульністю боротися виявилося абсолютно неможливо. Тому з 1927 року держава вирішує перекладати важелі відповідальності за так званих державних дітей з власних плечей на плечі селян і робітників. От, зокрема, починає відроджуватися таке явище, як патронування. Патронат – це передача дітей на виховання до родин селян або родин робітників. Тим не менше, діти вулиці, вони не прості за своїм вихованням, вони знайомі із злочинним світом часто, вони кволі, вони недовиховані. І тому система патронування, вона набувала дуже такого болісного формату. Негласно, вона взагалі називалась фабрикою янголів, настільки високою була смертність в цій системі. Оскільки селянам, які вже поступово починали страждати від тиску держави, було достатньо складно прийняти дітей на виховання. До того ж, до селян ставилися з певною такою осторогою, тому що існувало таке переконання, абсолютно, до речі, не обґрунтоване, що селяни дуже сильно, дуже нещадно використовують дітей на роботах у полі, і тому ці діти не можуть достойно виховуватися і отримувати достатнього забезпечення. Насправді селяни просто намагалися дистанціюватися у зв'язку з тим, що їм потрібно було доглядати власні родини, сім'ї і братись на себе відповідальність виховувати, лікувати і забезпечувати групу дітей, це троє-п'ятеро осіб, далеко не завжди було можливо. Тому запроваджується ще одна форма патронату, це виключно такий радянський продукт, передача на колективний патронат, тобто до колгоспів або до робітничих цехів. От зараз якраз на слайді робітники воєнбуду, які взяли під опіку дитячий притулок міста Миргорода. Таких притулків було багато, прецедентів також достатньо часто зустрічалися, особливо в промислових містах. Харків цим славився, тодішня столиця України. Тим не менше, невдовзі стає очевидним, що усімох няньок дитя без догляду. Чому? Тому що робочі патронати спочатку з таким, як би сказати, запалом, але згодом цей запал зникав, оскільки з дітьми потрібно було постійно працювати. Це не одномоментна акція, і це постійний догляд, постійне надання якогось піклування, забезпечення врешті-решт. А у всіх були власні родини. І скрутна економічна ситуація зумовила до того, що діти на робітничих патронатах також поповнювали лави безпритульних. Отже, наприкінці 20-х років формується достатньо представницька течія безпритульних дітей. Безпритульність мала не лише такий очевидний характер. Дуже поширеною була і прихована позалаштункова безпритульність. Діти, які не потрапляли під державну статистику. Проте це не заважає радянській владі в 1930 році на офіційному рівні заявляти, що дитяча безпритульність подолана остаточно. 30-й рік стає таким переломним. У зв'язку з тим, за логікою радянського тодішнього керівництва, якщо дитяча безпритульність не існує, а було офіційно заявлено саме так, хоча життя не відповідало цим заявам, то починається тенденція до скорочення дитячих притулків. У дитячих притулків починають забирати території, приміщення. Наприклад, в Харкові до частини, найбільш комфортної частини, облаштованої одного із дитячих будинків, заїхав райвідділок міліції, а дітей у кількості 90 осіб розмістили у кімнаті на 30 метрів. Тобто у
уявіть, наскільки це було неможливим перебування, і це фіксували навіть інспектори громадської організації «Друзі дітей», про неї я ще буду згадувати. Отже, з самого початку, впродовж 20-х років, система соціального виховання, яка формувалася, одразу давала, демонструвала свою неспроможність діяти ефективно. На жаль, радянська риторика цього абсолютно не помічала. 1931 рік стає, мабуть, ключовим у системі соціального виховання. На цей час от в Україні фіксуються цілий ряд дитячих закладів різного типу. Це вже коли відбулося скорочення. Але в 1931 році всі заклади соціального виховання виводяться з-під державного фінансування і переводяться на місцеві бюджети. В цей же рік починаються хлібозаготівельні кампанії, і норми поставок зерна і продовольства з України були завищеними, і ця інформація не є унікальною. Ви знаєте, що з 31-го року починається посилена колективізація і надзвичайні норми, які от власне передбачали насамперед мету боротьби із опором українського селянства. Щодо дитячих будинків. Їх спектр достатньо обширний, але всі вони не отримують жодної допомоги. Тут виникає питання, як себе поводило керівництво дитячих закладів. Ми не можемо це говорити одностайно, що всі вели себе в однаковому, за однаковим сценарієм. Наприклад, от завідуюча Софіївської дитячої колонії, це нині містечко Вільнянськ, записала, що на сьогоднішній день колонії залишилися без будь-яких продуктів харчування. Всі кооперативні організації бившої Запорізької округи відмовляються постачати продуктами харчування та травами, мотивуючи це тим, що дитколонії зняті з планового постачання, а позапланових фондів немає. Діти вже довгий час залишалися без гарячої їжі, крім чаю та кави, але на це не звернуто ніякої уваги. Зараз маються випадки, що діти залишають колонію і йдуть по суміжних з колонією селах здобувати у селян собі їжі. Це, нагадаю, 1931 рік. Перші голодні смерті припадають уже на кінець 31-го року по дитячих притулках, тому що вони, на жаль, не могли забезпечити достойно своїх вихованців. От уже кінець 1931 року і також одне із містечок України, власне, це лист медичної працівниці до товариша Петровського. Петровський, він, будучи одним з керівників України, одночасно вважав себе почесним співголовою громадської організації «Друзі дітей», яка мала піклуватися про дітей, які залишилися без батьківської опіки. І от буквально теж одна коротка цитата. «Якщо у ваших газетах хваляться на те, що в Німеччині діти від голоду падають непритомними, теж діється і у нас в провінції, з селянами із сіл та нашими санітарками міської лікарні». Окрему увагу медичної сестри привернув місцевий дітбудинок. «Це забути дітмістечко, пролетарські дітей, у пролетарській державі. Лікаря у них немає давно, води у них немає давно, вони не вмиваються місяцями, ходять як трубочисти, одежі, рушників давним-давно немає. Переважна частина їх обшарпані і сині від голоду». Ця ситуація, ці листи адресувалися, я вже говорила, Петровському, він їх перенаправляв до громадської організації «Друзі дітей». За самою назвою, очевидно, що друзі мали допомагати своїм підопічним, але, як виявилося, це були друзі із каменем за пазухою. Чому? Ця організація, створена всередині 20-х років, мала на меті координувати діяльність дитячих притулків і при необхідності допомагати продовольчими товарами або промисловими товарами, одягом, суттям і меблям.
друзі дітей мали достатньо широкий соціальний спектр. Туди входили і домогосподарки, робітники, і колгоспники. Але тим не менше, найбільш важка робота, ну, на мою особисту думку, лягла на плечі інспекторів, які відвідували дитячі притулки і, власне, які працювали з цими листами. Дуже часто вони стикалися з тим, що діти перебувають у абсолютно занедбаному стані. Вони писали на анкетах окремі фрази, які, власне, відображали навіть досвідчених, їх відображали враження, емоції, навіть такої... критичний стан інспекторів, які, в принципі, були достатньо вже обізнаними з ситуацією в Україні. Зокрема, можна було зустріти, питання стоїть на приступному положенні. Це про наш Ногайський інтернат нині місто Приморськ. Або окремі фрази, які, власне, характеризували ситуацію у дитячому притулку того чи іншого українського міста або українського села. І також в Державному архіві вищих органів влади та управління було знайдено співавтором на телеграму. Це керівник одного із дитячих притулків міста Тирасполя. Я нагадаю, що з 1924 до 1940 Молдавія входила у склад радянської України в статусі автономії. І, відповідно, директор пише листа до того ж Петровського, і цей лист опиняється у фондах організації «Друзі дітей». Власне, ви не подумаєте, що це я не дуже грамотно пишу, це збереження тієї пунктуації, яка практикувалася. Переважно більшість, якщо це цитати з документів, я одразу, вибачте, не повідомила, це, от, власне, за збереженням оригіналу документу. И вот, если вы хотите посмотреть, как умирают дети с голоду, или хотите видеть цветы жизни на асфальте, распухшими, если вы хотите оказать детям действительно помощь, то пришлите своего представителя на Молдавию, и вы увидите ужасы, которые превосходят голод 21-го года. С почтением, друг детей. Ця телеграма написана від руки, друкованими великими літерами, вони були дуже неоднакові. І вона привертає увагу. На жаль, Тираспіль був не один. І вже невдовзі це стане очевидним, що це перетворюється на систему. Власне, в 1932 році катастрофа вже набуває свого піку. Згадуваний вже сьогодні Ногайський дитячий будинок вразив, я вже говорила, навіть інспектора друзів дітей. Вона вписує, що до раціону входило 150 грам хліба на день, а хліб тоді вогкий був. Він 150 грам – це зовсім маленький шматочок. Капуста зварена на воді. Іноді до капусти давали манну кашу на воді з розрахунку 50 грам на особу. В дошкільній комуні видавали літр молока на 50 дітей. Всього комуна була розрахована на 90 дітей, але там перебувало 280. Відповідно, кількість їжі вона розподілялася вкрай непропорційно, і діти, які там перебували, вразили своєю поведінкою. Вони вихоплювали одне у одного їжу, їли виключно руками. Посуд їм не видавали. Посуд на складі був, як потім вона зазначила, але відповідальний за господарську частину побоявся, що діти зламають ці предмети. Власне, також і були навіть окремі відрізі тканини для пошиву одягу, тим не менше цю тканину не використовували. Це лютий місяць. До наступної норми поставки це мало бути аж до вересня. У клунях залишалося 6 кілограм цибулі і один мішок картоплі, облитої керосином. До вересня прожити на цю кількість, прогодувати дітей було абсолютно неможливо. Ми всі це усвідомлюємо. І тому, відповідно, що дитячий притулок у місті Ногайську став достатньо потужним конвеєром дитячої смертності. Власне, наша історія нашого міста є також однією з найбільш трагічних. Це в центрі нашого міста є сумнозвісний будинок немовляти. Зараз там розташовується адміністративна установа, а в 1929-33 роках там був дом малютки.
Вперше про смертність будинку немовляти заговорив наш краєзнавець, наш співвітчизник Олександр Піньок. Він, досліджуючи акти реєстрації записів про смерть, став фіксувати одну ту саму адресу, за якою помирали діти в віці до 7 років. Спочатку він облікував близько 90 дітей, потім ця цифра збільшується до 100. І коли вже він звернувся до історичного факультету, почали більш детально приділяти увагу, понад 700 смертей за 17 місяців. Про цей будинок немовляти ми говорили і в кількох передачах, і проблема, в принципі, була з тим, що, щоб знайти свідків подій. Тому що акти записів реєстрації про смерть – це бланки. І вони відображають вік дитини, причину смерті, іноді коротка інформація про батьків або підкидьок, тобто людина, дитина підкинута на сходи цього притулку, а яка доля спіткала її, чому вона тут опинилася. На жаль, інформації дуже мало. І от дякувати небайдужим нашим співгромадянам звернулися дві жінки. Одна, до речі, це будинок, наш ж будинок, але вигляд з двору достатньо така неприглядна картина. Звернулися дві жінки, дві оповідачки. Одна з них Ганна Нужна, вона переповіла історію своєї тітки, яка там перебувала. А інша жінка достатньо похилого віку, їй зараз понад 98 років, ми її записували рік тому, їй було 97, вона розповідала історію свого перебування. Вона там була, але її мати працювала в цьому дитячому будинку годувальницею, кормілицею для немовлят, які от, власне, ще потребували молока. Мати в 1932 році кинулась на залізничну колію біля Запоріжжя 2. Яка причина, ця жінка відмовляється сказати, їй тоді 5 років було, і вона пішла з того дитячого притулку, і так і не залишивши про нього таких яскравих споменів. Вона пам'ятає окремих людей, але от, власне, найбільш такі чіткі спомени якраз дала Марія Сидоренко, та, яка, власне, і перебувала в цьому притулку. Її сестрою підкинули, вона стала типовим дитиною, яку привели на базар, привели її родичі. Оскільки батька заарештували в 30-му році, мати померла, а рідний дядько, брат матері, не міг вигодувати цих двох дівчинок. Їх залишили на вулиці Базарній. Базарна, пам'ятаємо, наш, де вона розташовується, і вона якраз примикає до цієї вулиці Олександрівської, тобто там, ну, я не знаю, буквально метрів 50. Дівчатка стояла під сильним дощем, і менша Ніна почала сильно плакати, але ніхто ж на них, звичайно, що не звертав увагу. Через певний час підняла, на них звернула жінка увагу, забравши їх на вечір додому, а зранку привела до цього будинку немовляти. Одразу скажу, що Ніна менша не вижила, хоча за нею доглядала Марія, старша, якій було на той момент 6 років, але вона могла дати їй лише воду, оскільки їжі на той момент ніякої не було. Марія згадувала, що щодня вони ставали на коліна перед вікнами і дивилися, як мешканців притулку діток вивозили. Спочатку їх вивозили під водами на цвинтар. Він розташовувався, ну, хто пам'ятає, за Запоріжжям 2, там, де починається Шевченківський мікрорайон, там зараз є господарські приміщення. Там в 30-х роках був міський цвинтар. Невдовзі він заповнений, і дітей хоронили уже в траншеї, виритій навколо цього будинку немовляти. Діти були змащені зеленкою, вони були абсолютно роздягнені, тобто ширилися інфекційні хвороби, їжі, звичайно, що не вистачало. І смертність була, як тільки офіційні дані, тобто я потім скажу причини підрахунку, проблеми підрахунку, в день від 8 до 12 осіб. Пік смертності припадає на травень, червень, липень 1933 року. Тобто, коли вже фізична виснаженість досягає свого піку, і цей притулок став, по суті, конвеєром дитячої смертності.
На жаль, він був не один. В Миргороді на вулиці Єрківській, 31, так і називається табір-притулок або дитячий концтабір. Табір був влаштований у хаті колишнього священника, який потрапив під репресії. І наприкінці 20-х років була ідея створити в цьому приміщенні хату-читальню. Але вже з 31-го року будинок утягують колючим дротом і туди починають завозити дітей розкуркулених селян. За найскромнішими підрахунками, в цьому будинку загинуло близько 400 дітей. Тут наведена карта поховання, от ви бачите, 8 локацій масових поховань дітей. Ці локації були виявлені абсолютно випадково. Олександр Джун, власне, на нього зверху стоїть посилання, це нинішній директор Миргородського музею-меморіалу. Він згадував, як був хлопчиною в 1952 році, гуляючи на території біля Хоролу, річки Хорол, він знайшов дитячі кістки. Коли він запитав у батька, батько забрав його з вулиці і заборонив це говорити. А вночі вони вдвох за допомогою старшого брата розпочинали перепоховувати дітей. Тим не менше, згодом стало очевидно, що вони змогли зробити лише почати цю роботу. Тому що, по-перше, ви бачите, це декілька локацій. По-друге, дітей, от якщо це були вигрібні ями, то, звичайно, там, ви розумієте. Також штабелювання масових дітей були на крутому схилі до Хоролу. Поступово, може, з цим неодноразово стикалися, місцевість була істотно змінена. І повоєнний час робити якісь дослідження на території, це вже було проблематично. Тому ці розкопки, вони констатували, що це близько 400 загинувших дітей, хоча насправді цих дітей було багато більше, і про це згадують очевидці подій. Зараз поставлено пам'ятний знак на честь загиблих, в пам'ять про загиблих на тому місці дітей. І знову таки створено музей, робота продовжується. Робота продовжується, з'ясування імен цих дітей. І обробляючи наші книги «Акти реєстрації про смерть», ми зустрічаємо достатньо незвичні імена. От, наприклад, по нашому запорізькому будинку немовляти Ясільна Роза, невідома Маня, безфамільний Петя, дождівая Женя. Як свідчать документи, і згодом згадували самі очевидці подій, імена в дитячих притулках давали за дуже такими специфічними традиціями. По-перше, якщо діти були підкинуті на сходи, а це траплялося в 32-33 роках дуже часто, в Києві, в Харкові 120-140 дітей щоранку були на сходах дитячих притулків. Матері іноді залишали їм бірочки, як новонародженим, де записували їх ім'я. Якщо дітки були постарші і пам'ятали своє ім'я, вони, звичайно, що говорили це співробітників притулка. Якщо ні, то ім'я давали за асоціацію. Тут ми бачимо і невідомий, і безфамільний. Іноді, зокрема, в Переяславі фіксується, дітям давали просто присвоювали номери. І навіть уже після Голодомору в школі вони навчалися за цим номером. А отримавши паспорт, вони могли взяти собі ім'я, яке вони бажали. І от у нас є достатньо значні такий колорит імен, які відображають, як діти потрапили до притулку. Але привертають увагу і інші імена. Мітя Донський, Грицько Невський, Дніпрострой Юрчик. До речі, підкидиш з правого берега, якраз під час будівництва Дніпробуду. Дунаєв, Дніпроваря, Нікопольський Арсен. Були і навіть такі дивні імена, як Криниченька Нуну і Шиповник Роза. Тобто, очевидно, співробітники притулків давали імена дітям за асоціаціями або за календарем. Цю думку, цю тезу підтверджує один випадок, який, на жаль, має
прив'язку з нашим регіоном. Ви пам'ятаєте, що на міжнародній арені була жорстка інформаційна блокада. Про Голодомор говорити в принципі не можна було. Окремі донесення тих сміливих людей або іноземних дипломатів італійського і німецького посольства, або журналістів. Пригадаю, тут минулого року вийшов, побачив світ фільм про Гаррета Джонса «Ціна правди», а також Мальком Мегеріч, або світлини австрійського фотографа, який, ризикуючи своїм життям, залишив близько 30 фотографій про голодуючий Харків. Але інформаційна блокада, вона мала і певні результати. І сюди, до Радянського Союзу, Радянської України, запрошувалися туристи з світовим ім'ям, одним з яких був екс-прем'єр-міністр Франції Едуард Еріо, інший прихильник міністра Еріо Бернард Шоу, нобелівський лауреат, журналіст Дюранті, які були глашатаями сталінської політики. І Бернард Шоу, вперше відвідавши Радянський Союз в 1931 році, вдруге його відвідує навесні 1933 року. Цей візит настільки масово і наполегливо декларувався у п'єсі, що в нашому місті хлопчика, який загинув від голоду, назвали Бернардом Шоу. Він помер, і запис в акті реєстрації був через тиждень після від'їзду Бернарда Шоу. Але тим не менше, що це було? Це був посил, щоб ми не забули, чи це була просто традиція, настільки нав'язливою була пропаганда. Зараз говорити складно, але тим не менше, немовля пішло життя. І за роковим збігом обставин воно несло ім'я людини, яка, в принципі, ніколи не зрозуміла б, що вона приховувала і що вона заперечувала. Акти реєстрації про смерть, вони є красномовними. Тим не менше, ступінь збереженості книг дуже низька. Це один момент. Другий момент. Радянська статистика, справа достатньо специфічна. І книги реєстрації ніколи не заповнювалися так, як вони мали заповнити. Була інструкція, яка передбачала викладення всієї історії, яка супроводжувала цю дитину. Тим не менше, акти реєстрації свідчать про те, що заповнювалися поспіхом, одним днем фіксувалися смерті за два тижні, які відбулися, і зберігалися вони достатньо неповній мірі. Результати перепису населення – це, в принципі, річ, яка зараз викликає масові дискусії. Перепис населення був проведений в 1926 році, але той перепис мав одну особливість – не фіксувалися діти віком до 3 років. 20-ті роки – високий рівень дитячої смертності, в принципі. І була така традиція, що діти віком до 3 років, ну вони, як би сказати, в зоні ризику. Тому цей перепис має одну особливість. Наступний перепис мав припадати на 1932 рік. Його скасовують. 35-й рік – його скасовують. Перепис 1937 року, його називають розстріляний перепис. Тобто переважна більшість переписних листів вона знищена з розпорядження сталінського керівництва. Всі, хто брав участь і проводив цей перепис, також підлягали репресіям. У 1992 році було опубліковано декілька листів, які випадково збереглися. І от навіть за цими переписами, тобто дуже необ'єктивну, дуже приблизну інформацію, в кілька разів применшеною, ми бачимо, що приріст на дитячу народжуваність і лише по місту має негативну динаміку. Дитячі притулки, вони перетворилися дійсно у конвеєри дитячої смертності, і як це не прикро, ми мусимо це визнати. Дуже часто очевидці подій, які розповідають про те, що відбувалося, згадували, як вони потрапили. От, зокрема, я згадувала про Марію Сидоренко, тітку Ганни Нужної. І діти в 1934 році теж переживали не аби який
стрес. У 34-му році, згадували самі очевидці, матері починають приходити до дитячих будинків і просити віддати їм їх дітей. Ці випадки були не дуже частими. Наведу лише три найбільш показові приклади. Наші оповідачки, от, зокрема Марія та Сидоренко, вона згадала, як за ним прийшов батько. Він шукав Ніну і Марійку, але ми пам'ятаємо, що меншенка, на жаль, не вижила. Батько не пізнав дітей, їх вишикували в одну довгу чергу, але пройшло уже 4 роки, і батько так і повернувся, і пішов з дитячого притулку. Тим не менше, у нього була хвороба, в нього був дуже специфічний кашель. І коли він, вийшовши за ворота притулку, починає закашлявся, Марійка пізнала його і закричала: «Тату, тату!» і побігла до нього. Інша доля, один очевидець подій, Іван Майський, він настільки, в 1993 році, йому було 87 років, і він дав свідчення в Сумах. І він описує свою долю, як він потрапив. Він каже: «Я щось відчував, коли мене мати шиє пальтечко і навіть дозволила мені взяти з собою скляну баночку, з якою я постійно бавився. Мати його підкинула до потягу, потім цю дитину зняли з потягу, відвели до дитячого притулку в Богодухові. І він згадує, як я чекав на свою матір, наскільки ж я її чекав, я так і не дочекався». І його ім'я Іван, прізвище свого він не пам'ятав, але оскільки його підкинули в травні, його назвали Іван Майський. І коли він давав свідчення, це, нагадаю, 87 років людині, він так і залишався Іваном Майським, не змінивши це прізвище і з болем розповідаючи, наскільки важко йому було у цьому житті. Були і випадки, коли батьки приходили, знаходили своїх дітей, але не змогли їх забирати. Діти помирали у них на руках, тому що це були виснажені, це були, по суті, замучені голодом і хворобами малята, і високий рівень смертності припадає і на початок 1934 року. Харківські документи свідчать, що від шлунково-кишкових хвороб на початок 1934 року смертність була другою після туберкульозу. Тобто в середньому 174 в місяць лише по одній лікарні, дитячій лікарні Харкова. По інших містах України ситуація, в принципі, так само була показовою. Наше суспільство наразі вважається постгеноцидним, тому що те, що відбувалося, воно зламало людей. Воно посилило страх. Страх перед владою, яка може так брутально розправитися з родиною. Страх перед тим, що, можливо, чогось не вистачить. Їжі або якихось предметів обігу. Це постійне відкликання свого стремління до певних ідеалів. Але коли займаєшся цією темою, зараз на останньому слайді, це уривок зі свідчення емігранта українського, який також перебував у дитячому притулку радянської України, а в роки Другої світової війни йому вдалося перетнути кордон і залишитись на Заході. Він давав свідчення для Конгресу Сполучених Штатів, коли працювала комісія, яка кваліфікувала злочини Голодомору як геноцид. І він на засіданні зачитав уривок поеми його власного авторства, те, як люди ставились до цієї влади і до цих подій. Але говорити вголос люди боялися, тому що репресії 37-го року, репресії повоєнні, на жаль, вони були